Доброго ранку, колеги та телеглядачі, в ефірі новини. Вчора о 21.05 у Вінницький трамвай влучила блискавка. Пасажирів з метою безпеки не випускали з вагону. Чекали аварійно-диспетчерську службу, щоб її працівники вимкнули електропостачання, адже від удару блискавки обірвався електродріт. За словами водія, ніхто не постраждав. Міська рада хоче нагородити правоохоронців, які брали участь в штурмі території консервного заводу. Про це повідомив Вінницький міський голова Сергій Мургунов під час засідання виконавчого комітету. Нагадаємо, у понеділок, 13 травня, поліціянти зупинили спробу рейдерського захоплення Вінницького консервного заводу. 18-19 травня у Вінниці святкуватимуть День Європи. О 14-й на Майдані Незалежності відбудеться урочисте відкриття свята Вінницьким балом по-вінницьки. За участі близько 450 учасників. Вже потім на головну сцену запросять перших осіб міста. Головні локації святкування розташуються на вулиці Соборній, далі площа Європейська та Центральний парк. На святкування Дня Європи з міського бюджету витратять 850 тисяч гривень. Також в ніч з 18 на 19 травня обласний краєзнавчий музей проводить акцію «Ніч музеїв». Таким чином, заклад долучається до загальноєвропейської акції з нагоди Міжнародного дня музеїв. Організатори підготували інтерактивні екскурсії з елементами театралізації та презентацією тематичних екскурсій «Мамонт Вінні» та його друзі «Археологічні мандри», а також вікторину і подарунки. У Вінницькій області 320 дітей з вадами слуху. Кращих міні-містера та міні-міс Утоху обирали у будівельному технікумі. Конкурс влаштували обласна організація Українського товариства глухих. Основна мета – привернути увагу до нечуючих людей. Участь взяли із Кислецької та Вінницької спецшкіл. Загалом 14 учасників. Більше про конкурс розкаже Руслана Ткачук. Інна Балабанова – мама одного з претендентів на титул «Міні-містер» у конкурсі краси для нечуючих. Жінка розповідає, нещодавно синові поставили діагноз «слабочуючий». Попри це, хлопчик веде активний спосіб життя. Ми замітили, що дитина наша не відчуває, і звернулися до лікарів. Добре, що є такий конкурс, в якому ми можемо показати себе і показати, що ці діти нічим не відрізняються від чуючих дітей. Також вони можуть приймати участь кругом. Ми займаємося і спортом, і ходимо на спортивно-бальні танці, ми навчаємося. Діти мають можливість розвиватися, можуть себе показати, що це не проблема не чути. Можна навчитися багато чому, тільки треба цього хотіти. Міні-містер та міні-міс нечуючі – конкурс краси серед дітей з вадами слуху. Участь у ньому взяло 7 хлопчиків та стільки ж дівчаток з Кислядської та Вінницької спецшкіл. В такий спосіб організатори намагаються привернути увагу громадськості до людей з порушенням слуху. Організатором виступає Вінницька обласна організація Українського товариства глухих. Ми проводимо перший всеукраїнський конкурс «Міні-міс» і «Містер Утох». Це такий конкурс проводиться вперше. Дорослих «Міс» і «Містер Утох» ми вже проводимо кілька років підряд. А цей перший конкурс, захід цей проводиться для того, щоб розкрити дитячі таланти, щоб вони показали себе, свої здібності, щоб вони себе почували повноцінними людьми, щоб вони відчували себе гарно на сцені, показали, які вони, що вони можуть, на що вони здібні. Сценарій конкурсу не відрізняється від класичних конкурсів краси. Дівчатка дефілювали у вечірніх сукнях, а хлопці – у костюмах. Презентували себе у конкурсі «Візитка» та демонстрували таланти. Коли дізнався, що братиму участь у конкурсі, я почав думати, що робити – танцювати чи співати. Я думаю, що містером має бути гарний хлопчик, в якого є таланти. Я приїхала з Гайсена, мені 11 років, я дуже зраділа, що потрапила на цей конкурс. Я люблю танцювати. Сьогодні буду виконувати танець з помпонами. Коли я виросту, мрію стати черлідером. У такому конкурсі я беру участь уперше. Для глядачів підготував віршик, танець і візитку. Я дуже люблю займатися спортом, грати у м'яча. Зараз готуємо новий танець. Мені це дуже подобається. Переможців обирало журі. Оцінки виставляли за 10-бальною системою.
Повинно співпасти усе – і зовнішність, і внутрішній світ, і як дитина себе подає. Безумовно, щоб дитина була грамотною. На такі критерії будемо звертати увагу. Із 14 конкурсантів обрали по одному переможцю – мініміс та мініністера. Перемогу здобули вихованці Кисляцького навчально-виховного комплексу для дітей з вадами слуху. Мініміс Алла Коростаж під номером 3 отримала у подарунок корону, а номер 1 Андрій Павлюк – метелика. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини ЮА Вінниця. І про погоду. На цю годину на території Вінниччини ясно. Стовпчики термометрів фіксують 17 градусів тепла, в день до 22, вище нуля дощитиме. На цю мить у мене все. Наступний випуск новин дивіться, як завжди, о 13:30. Тож гарного вам дня і побачимося.